Психологічні аспекти роботи волонтерів по відновленню психоемоційного стану у внутрішньо переміщених осіб. Такій актуальній темі присвятили триденний тренінг на базі громадської організації «Неємія» в Ужгороді. Один із навчальних блоків – про роботу з дітьми. Є злочином, коли дитину 6 років віддають до школи, а вчитель не враховує, бо тут ще провідний тип діяльності буде ігровий. Чому дитину в першому класі потрібно навчати граючись, через гру? Не можна замінювати один тип на інший. Професійні тренера навчали молодих спеціалістів, волонтерів, соціальних працівників та студентів, як правильно працювати з переселенцями в умовах війни. Зупинилися на роботі з дітьми, тобто на що треба звертати увагу як соціальним робітникам, так і просто людям при вихованні дітей, при роботі з переміщеними особами стосовно дітей, різні психологічні аспекти, мотиви, як себе вести, як себе не вести, які зараз норми, стандарти. Дуже багато цікавого ми, скажімо так, переживаємо самі, на практиці це теж роздивляємося і підкріплюємо цікавими знаннями. А також одна з тем – це професійне вигорання на роботі. Дійсно, це такий термін дуже серйозний. Знаєте, до пори до часу я думав, що такого бути не може, але сам от 17 років у футболі я пропрацював і можу сказати, що професійне вигорання таки є. І з цим боротися, не боротися, можливо, щось змінювати, можливо, щось ні, але якісь досконалення треба робити. Дуже наповнений тренінг. Спочатку були дні, коли ми працювали зі своїми навичками і щоб, скажімо так, почерпнути ресурс, бо вигорання такі, у кого є більш-менш стадія, дуже напружений такий період, бо це ситуація, котра нас всіх стосується. А сьогодні це було більш також про роботу для дітей, про дітей, про стадії, котрі інструменти можна використовувати, з якого віку, про те, що ми моделювали, граючи ці кейси, програвали між собою, то практично можна відчути. І гарно, що є тренер з досвідом, він може підказати в безпечному такому колі, що можна там розвивати. Це як зона така нова, і вона зараз буде використана дуже швидко, бо стали і пішли вже практикувати. Навчальний курс організували у рамках проєкту «Відновлення та підтримка вимушено переміщених осіб». Завдання – це психологічна допомога, яку сьогодні так потребують багато людей. І головне – не залишати їх сам на сам з проблемами. Розглядали алгоритми першої психологічної допомоги, як правильно підтримувати, бо в нас зазвичай кажуть, я тебе розумію. Зрозуміти людину в такому стані і те, що вона пережила, неможливо, бо навіть в однакових умовах кожен досвід, він індивідуальний, унікальний, бо ми різні. Вчора ми розглядали, як потурбуватися про власне психологічне здоров'я і яким чином виходити зі стресових ситуацій і самому, і допомогти іншим. Тобто були конкретні техніки, учасники на собі їх спробували проводити і навчалися. Сьогодні в нас день, він повністю присвячений дітям, їх особливостям, закономірностям розвитку. Далі ми будемо сьогодні розглядати, яким чином травма впливає на дитину, як вона проживає стрес і що потрібно зробити для того, щоб підтримати дитину в такому стані. Усі учасники тренінгу отримують сертифікати та використовуватимуть свої знання безпосередньо на практиці. Проєкт реалізовується громадською організацією «Неємія» спільно з ювенальними превенціями поліції Закарпаття і Донеччини за сприяння ПРООН за фінансової підтримки Євросоюзу. Для того, щоб вони могли надавати першу психологічну допомогу тим особам, які приїхали до Закарпаття із зон військових активних, саме що в нас в цей час відбувається. І ми зібрали волонтерів, які безпосередньо надають послуги внутрішньо переміщеним особам із міста Ужгорода та міста Мукачева. Допомогли нашим волонтерам, щоб вони не вигорали, бо вже пройшло
майже 4 місяці, як вони надають безперервну цю допомогу, і щоб вони і надалі могли вже більш професійно продовжувати надавати цю допомогу. Тренінг – не єдина актуальна ініціатива громадської організації «Неємія». До прикладу, зараз тут проживає понад 8 десятків переселенців. Їм допомагають при необхідності виїхати за кордон з повним супроводом. А ще в роботі кілька спільних проєктів. Один проєкт УВКБ ООН, це агенція у справах біженців. Ми надаємо як соціальну, юридичну, психологічну допомогу в 17 територіальних громадах. І безпосередньо виїжджаємо на місця, проводимо моніторинг постійно, покращуємо місця проживання внутрішньопереміщених осіб, надаємо так само, як надавали до цього часу грошову допомогу. Зараз у рамках моніторингу визначають місця, де у територіальних громадах Закарпаття ще можна приймати внутрішньопереміщених осіб, де звільнилися місця. Також вивчають ситуацію, як звільнити школи та садочки для відновлення їх роботи і переселення звідти людей в інше місце. Інший проект – це співпраця СОС «Дитячі містечка», це допомога багатодітним сім'ям, діти, які приїхали сюди, які втратили піклувальників, які з дитячих будинків сімейного типу, прийомні сім'ї, і так само наші сім'ї, які в кризових ситуаціях, чи наші прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, отримують допомогу у вигляді продуктів харчування, гігієни. От хтось із в інституціях, де перебувають дітки, отримали обладнання необхідне. Також на базі громадської організації «Неємія» функціонують дитячі табори для внутрішньопереміщених осіб, як для малечі, так і для сімей.